Добрий день, дорогі друзі та шановні гості. Юних правознавців Добропілля вітали керівники військової адміністрації. Команда учнівської молоді «Нон-стоп» посіла третє місце у всеукраїнському турнірі юних правознавців та отримала диплом Міністерства освіти за патріотизм, стійкість і незламність. Вчительці вищої категорії Лілії Денисовій департамент освіти і науки довірив підготувати команду і представити Донеччину одразу на всеукраїнському турнірі в Луцьку. Підготовка була теж, скажімо, таким складним етапом, тому що мене діти знаходяться навіть в різних містах. Нам приходилося збиратися в парки на лавочці, приходилося вибирати час після уроків в онлайн-форматі, там у 8 вечора та у 9 вечора. Треба було для цього написати 15 таких глибоких науково-дослідницьких робіт, тобто доповідей, які ми представляли на всеукраїнському етапі. Теми, за якими готувались учні, були найрізноманітнішими – доречність військових судів, міжнародне право та інші. За словами керівників, шквал емоцій у професорського складу членів журі викликав Данило Доля. Учень розмірковував на тему «Штучний інтелект – об'єкт чи суб'єкт права». На даний момент він не може так самостійно висловлювати свою думку, він все ж таки поки що машина. Тому правознавці все ж відносять його до об'єкта права. Але як це буде в майбутньому, як у моїй доповіді було зазначено, як швидко розвиваються інновації та технології, так швидко розвивається і правознавство. Тому правовий статус штучного інтелекту може ще не раз змінитися. Захід проходив у форматі круглого столу. Юні журналісти студії «Рожевий слон» ставили запитання учасникам турніру. Про найскладніший етап розповіла Софія Кучук. Турнір проходив з 5 ігор, складався, і, на мою думку, найскладнішим етапом був саме остання п'ята гра, оскільки це вже був шлях до перемоги, і права на помилку в нас не було. І тому вся п'ята гра проходила дуже емоційно і хвилюючи. Ми з командою, як ніколи, були зосереджені на грі. І все ж таки, не дивлячись на перешкоди, ми здобули наше третє місце. Аліна Денисова, ще одна наставниця дітей, зауважила, що на відміну від олімпіад, турніри – це командна гра і за ними майбутнє. Адже учні вчаться комунікувати між собою та виступати на публіці. Тут треба так глибоко 15 тем розкопати на рівні юристів, коли вам професори задають запитання, і ви маєте в одну сторону, в іншу сторону, просто не просто завчений текст, ви маєте в ньому орієнтуватися, маєте мислити і маєте делегувати якісь повноваження іншому члену команди. Очільник військової адміністрації висловив сподівання, що діти громади в майбутньому будуть прославляти не тільки Добропільщину, а всю країну. І подякував батькам та педагогам. Дуже дякую батькам за правильний настрій, за правильне наставлення і правильно вибраний шлях. Дуже дякую вашим педагогам, які допомогли вам реалізувати себе. Дійсно, ми дуже пишаємось вами, продовжуйте, ми завжди будемо вас підтримувати. Також начальник військової адміністрації вручив дітям символічні подарунки.